прилетіло дві ракети. Одна з одного боку, друга з іншого боку хода. Прилетіла одна з ракет там же, де і перша прилетіла. Єдине, що добре, що це не калібр, а С-300. Тобто у нього руйнівна сила значно менша. Постраждалих у нас нема, слава Богу. Пробила тент в декількох містах, трошки погнула металоконструкція. Та оце ж уламок якийсь, чогось, плита якась. Вона впала, пробила. Там дві плити СБ по 10 мм плюс поддон. Вчора близько 8-ї години вечора російські ракети знову влучили в центральну частину міста Харкова. Одна з ракет влучила перед будівлею Харківської обласної військової адміністрації, друга ракета влучила позаду неї в іншу адміністративну будівлю, яка дуже значно постраждала від цього влучання. На місці пригоди загиблих чи травмованих осіб немає. Вже сьогодні, близько 7-ї години ранку, також російська армія обстріляла вже приватний сектор, приватні домоволодіння, які знаходяться у Київському районі міста Харкова. Від цього обстрілу з реактивних систем залпового вогню постраждав 77-річний чоловік, який отримав поранення. Уже прооперували ногу, а плечо ще сказали, що пару днів, щоб полежав. У 6 часов спочатку бабахнуло сильно. Ми в хаті були, ще лежали. Потім минут 15 або полсідьмого вийшли на вулицю. І вже заходили в хату, він впереді, а я так чуть-чуть від нього. І воно так сильно бабахнуло, просто жах какой-то був. Много так, много, і в хаті много крові, і тряпок много. У нас окна, слава Богу, цілі. Я ж говорю, я так отут пригнулась, отак, сильно-сильно так до стінки. Туди, там клуби, такі клуби огня за стінкою там. Ну, слава Богу, що в огород, а не в хату кому-нибудь. З ураганів стріляли, у нас на вулиці було остаток із касетних снарядів. Ну, нам прилетіло, в кришу пробило, на огород прилетіло, сусідів теж по огороду прилітало. Коли почало стріляти, дуже гучно, я схватила собаку, спустилась швидко, швидко на перший поверх. Пересиділи там, стало тихше, потім піднялись, дивимося, а там вентиляція. Я хочу сказати харківчанам, не розслабляйтесь, тому що будь-який момент може прилетіти. Ізвиніть, а то працювати треба. Кришу латати. Ох, він так біжав, він так от туди біжав, по-страшному, я це бачила. Так, да, так. Да. Він сильно спугався, я бачила.